Кто твои? Кто твои? Коровки. Кто? Коровки. Коровки? И то не твои. Налог кому за них платят? Правильно, мне. Як вам будинок? Чудово. Полотенці дали? Ти нас знімаєш чи фотографуєш? Знімаю. Відео знімаю? А еще 7 километров. 7? Да. Автобус. Хорошо, да, мы подождем. Мы там доплатим, если нужно. Все. 9? Все, проходим. Молодец. Поезжай. Не пам'ятаю. Він не помнить, що він у Ворогті? Ясно. Коротше, пам'ятаю, їхали в Карпати. Там хоп, я в лікарні. Кухня танжуріка. А що? Кухня. Unbelievable. Хлебчик, винцо, никого не звал. Все как просили. О, то точно мій. Як працюється? Класно, я вже закінчую. Зараз зроблю вигляд, що в мене пропав зразок. Конечно, не так, як мій. Я напряжу талию.
Що там було? Та нічого. Діма, куди ми йдемо? Так, власне, сутра було. Гору. Шпиці. Гора. Гора шпиці. До якогось озера йдемо зараз, але не пам'ятаю його назву. Спиці. То там знайдок старчить. Надіюсь, там нічого не буде старчати. Може, помідорчик комусь? Сьогодні пройти 25 кілометрів. Видео.